вас в кропках на такій підсумок подій тижня, що минає. Я Тетяна Мілятіна. Миколаївські волонтери та наша знімальна група повернулися цього тижня з Луганщини. Фінансування громадських формувань. У чому камінь спотикання? Рік без Кузьми. Миколаївці віддали данину пам'яті. Про це і не тільки будемо говорити сьогодні в нашій програмі. Очікуємо в студії гостей. Ну, а зараз інформаційний калейдоскоп нагадає деякі події тижня. Понеділок, 1 лютого, на спільному засіданні двох депутатських комісій – обласної ради бюджетної та транспортної – йшлося про роботу комунальних та рятувальних служб на автошляхах Миколаївщини. Виділити кошти з обласного бюджету на придбання 4 потужних машин – одне з рішень сесії. Розпочався запис для участі у зовнішньому незалежному оцінюванні. Реєстрація триватиме до 4 березня 2016 року. Вівторок, 2 лютого. В Первомайську відбулося виїзне засідання колегії облдержадміністрації. Серед питань – стан та ремонт доріг, система електронних держзакупівель, забезпечення та функціонування шкіл з малою чисельністю учнів тощо. Наповнення бюджетів, спрощення процедур перевірок та оформлення, прозорість діяльності митниці – такі основні принципи виголосив на зустрічі з журналістами виконувач обов'язків начальника Миколаївської митниці Роман Кріль. Середа, 3 лютого. Гучна заява в Міністерстві економічного розвитку і торгівлі. Очільник відомства Айвара Сабрмавічус подав у відставку через блокування важливих реформ і тиск на команду. Про демонтацію незаконно встановлених рекламних щитів йшлося на засіданні громадсько-політичної ради при Миколаївському міськвиконкомі. Спілка рекламодавців має підготувати пропозиції щодо правил вуличної реклами. В області стартувала атестація працівників поліції. Це стосується понад 2,5 тисяч правоохоронців. Паспорти України нового зразку розпочали видавати на Миколаївщині. Першими власниками ID-карток стали 16-річні жителі міста та області. Миколаївський клуб директорів та агентство розвитку Миколаєва домовилися розробити меморандум про співпрацю, в рамках якого місцевий бізнес буде відстоювати власні ініціативи на користь міста. 4 лютого – Міжнародний день боротьби з онкологічними захворюваннями. Обласному онкологічному диспансеру німецька медична компанія передала нове обладнання на суму більш ніж 1,5 мільйона гривень. За статистикою, Україна посідає 2 місце у світі за кількістю онкохворих. Про необґрунтовані претензії до одного з суден, що завантажується в Миколаївському морському порту, заявили представники адміністрації морських портів України. Йдеться про дії співробітників Державної екологічної інспекції Північно-Західного регіону Чорного моря. П'ятниця, 5 лютого. Про процес декомунізації в Миколаївській області йшлося на брифінгу в облдержадміністрації. В області перейменуванню підлягає 41 населений пункт і один район області – Жовтневий. Також більше 1200 топонімів, а демонтажу – 125 пам'ятників. Знов конфлікт навколо регіональної торгово-промислової палати. З рішенням апеляційного суду області відновлений на посаді президента палати Сергій Власенко за допомогою громадського формування «Захист» намагався увійти до приміщення установи. У виставковій залі будинку художника відкрилася виставка під назвою «Інсайт» миколаївської художниці Аграфени. А в галереї на Спаській, 45, відкрилася виставка художниці Тетяни Дердей під назвою «Північ». Миколаївський фристайліст Олександр Абраменко здобув бронзу на етапі Кубка світу в США. Результат українця – 121,24 бали. Субота, 6 лютого. Рівень захворюваності на грип та ГРВІ на кінець тижня вище порогового майже на 13% і становить 60,8%. В області зареєстровано 6 летальних випадків. Домінує штамп вірусу грипу типу А H1N1. В Миколаєві відкрився чемпіонат України з академічного веслування на ергометрах. 30 спортсменів взяли участь у одному з етапів на здобуття ліцензії на участь в Олімпійських іграх. Цього тижня у столиці все частіше говорили про переформатування уряду, причому у найкоротші терміни, а також про політичну відповідальність та антикорупційні розслідування. Уряд, у свою чергу, планує боротися до останнього за покращення життя українців і, якщо піде у відставку, то у повному складі. Ну, українським військовим відступати немає куди. На передовій, на Донбасі вони захищають українську землю. Після бойового злагодження на полігоні «Широкий лан» зараз на кордоні з Луганської області з Російською Федерацією охороняють бійці 28-ї окремої механізованої бригади. Миколаївські волонтери продовжують підтримувати наших військовослужбовців, і цього тижня, на початку цього тижня, наша знімальна група повернулася з відрядження з Луганщини.
Кам'янець-Подільського до кордону з Росією залишилось лише 20 кілометрів уперед. На Луганщину – 50, але вже назад. Знімальна група разом з волонтерами з Миколаєва перше побувала на даній ділянці. Сюди ми добралися майже 2 доби. Дорога видалась досить важкою, адже місцевість ніхто з нас не знав. 28-ма окрема механізована бригада від початку бойових дій знаходилась на першій лінії оборони у Донецькому. Зараз хлопці передислокувались на Луганщину, але вже на другу лінію. Волонтери привезли такі необхідні шини, матраци, подушки, ліки. Смаколики передала кулінарна сотня, а теплі шапки та шкарпетки – в'язальна сотня Миколаєва. Разом з нами до своїх побратимів поїхав і демобілізований восени Олексій Найденко. Ми, хлопці, знали, що я їду. Вони двоє суток чекали. Наконец-то на вторые сутки мы приехали к ним. Вот. И, ну, конечно, очень рады были. Все обнимали, целовали. Вообще, все было супер. Вернуться хочется, но, скажем так, надо как-то настраивать свою жизнь, продолжать мирно жить, попытаться без войны жить. Вот. Вернуться очень хочется. Не знаю даже, что сказать. Ситуація у військових з харчовими продуктами, речами трохи покращилась. Але все одно не вистачає ліків, адже військові хворіють частіше через більш холодну погоду східного регіону. Для ремонтного батальйону потрібні запчастини. До військових на Луганщину ніхто не приїжджає, занадто далеко та небезпечно. Миколаївці були першими. Ви перші тут. Тобто, в принципі, більше волонтерів к нам не приїжджали. За час тут, як ми знаходимося, ніхто більше к нам не приїжджав. Ну, с обеспечением, с продуктами проблем нет, с вещевым нет, в принципе, с горючим. Ну, то есть сейчас более или менее нормально совсем. А с чем есть проблемы? Ну, медикаменты, если дорогостоящие, то, в принципе, это проблема, конечно. Між нарядами та обстрілами військові знаходять час на своє хобі. Наприклад, Олександр робить з дерева ложки різних розмірів та форм. Чоловік мобілізований, сам родом з Луганщини. По дереву працює вже більше, ніж 10 років. З нами поділився технологією виробу ложки. Спочатку колиться древітня, тоді це ж баклуша робиться. І ножом це, ну, йому форма більш передається, ця ложка. Тоді вигрібається цим же круглим різцем ця штучка, а тоді неровності, то наждачка шліфується, потім льняне масло пропитується, воно називається льняне, конопляне, висихаюче масло. Воно полімеризується і робиться тверде покриття, що воно волога, не просачується. Навіть у таких умовах хлопці пристосовуються займатися спортом. Було б бажання? Хлопці підтримують свою фізичну форму, незважаючи на відсутність спортзалів. Саморобні гантелі різної форми робили з підручних матеріалів – дерева, цеглин, порожніх бляшанок. Багато військових перевезли з Донеччини на Луганщину домашніх улюбленців. Зовсім маленькі чотирилапі важко переносили дорогу за пазухою, але чоловіки їх виходили і тепер пухнасті розважають у тяжку хвилину хлопців. То мій хлопець. Він з нами в Старомчука. Він був кулачом, він тільки родився, маленький, ну, як тіло, от тіло. Нашій знімальній групі пощастило познайомитись з цікавою людиною – військовим психологом, футболістом, музикантом та композитором Андрієм Шептицьким. Андрій шанує творчість Олексія Горбунова і волею долі одеські волонтери передали військовому у подарунок від кумира гітару. Коли вони почули, що Олексій Горбунов – мій улюблений актор, на слідуючий приїзд привезли мені цю гітару, подарунок від Олексія Горбунова. Мені було дуже приємно, що цей актор дізнався, що я таки існую, і що його гітара потрапила до мене. Андрій пише багато пісень про футбол та армійське життя. Нам заграв композицію «Багряні заграви», яка створювалась майже 9 ночей. Ми йшли за батьківський звичай, за шляхетність Майдану. Ми йшли за майбутнє дітей, за квітучий розмай. За пам'ять безсмертну Жизнєвського і Нігояна. Від гада двоцьобого йшли заступити свій край. Юлія Анісімова, Ігор Дорошенко, крапки над «і».
Це програма «Крапки над і». Власне, в нашій студії зараз учасник і організатор цієї поїздки Людмила Семенюк, голова громадської організації «Волонтери Жовтневщини». Вітаю вас, пані Людмила. Дякую, що відгукнулися на наше запрошення сьогодні в нашій студії. Скажіть, будь ласка, наскільки часто вам доводиться бувати на Донбасі і саме на Луганщині, де побували, і у спілкуванні з військовослужбовцями? Які настрої, які емоції у вас особисто викликають ці поїздки? Ну, на Луганск это была наша первая поездка. На Донецк мы ездим раз в две недели. То есть через каждые две недели у нас поездка идет на Донецк. Вот. Ребята разное настроение у них. Ну, естественно, когда приезжаем, это эмоции, это радость, это словами нельзя передать, это только можно ощутить, насколько они как будто дома побывали. Вот общаются с нами, как будто дома побывали. Донецк, как бы, ну, уже проще ездить, туда уже отъездили полтора года. А Луганск, это первая наша поездка, конечно, было очень страшно, очень тяжело, очень тяжелая дорога была. Двое суток мы ехали туда. Назад, когда уже возвращались, нас пытались направить к сепаратистам. То есть оставалось уже 6 километров до сепаратистов, как мы, ну, черт ли не заехали к ним. Вот, потом нас немножко придержали, получается, на границе с Луганском. Простите, вас пытались направить кто именно? Местные жители. Да, шла женщина с ребенком, да, и указала нам дорогу, куда нам ехать. То есть, как бы, Донецк мы уже весь знаем, наверное, лучше, чем Николаев. Вот, а Луганск, как первый раз, мы пытались спросить у людей, шла женщина с ребенком. Мы спросили дорогу, она нас направила туда, к сепаратистам. Все-таки местное население... Да, в Луганске там 70% не наших. 70% сепаратистов. В Донецке там, как бы, там уже, наверное, ну, процентов 10, наверное, осталось только за сепаратистов, все остальные и ребят поддерживают, и как бы и к нам хорошо относятся, нормально относятся. Сейчас 28-я бригада на самом линии, как это, на границе. Это третья линия обороны у них идет. Вот. Ребятам очень хорошо помогают волонтеры с Харькова. Ваш путь в волонтерство, какой был, какой он? Когда он начался? Ваш личный путь? В августе месяце 2014 года забрали моего сына. Я долго не знала, как отправить ему посылку, не могла никем передать ему туда. Вот, новая почта там, где он был, не работала. Ну, то есть невозможно туда доставить. Ну и так начала ездить. Сами уже скооперировались и начали ездить. И сколько сейчас человек в общественной организации? 38. 38 да. человек. Ну, 4 человека постоянные, которые ездят в АТО. К сожалению, Алена наша Комарчук приболела, сорвала себе спину. То есть это у нас тяжесть. Мы сами загружаем, сами разгружаем. Временно, пока она с нами не ездит. А так, вот четверо. Вы в себе аккумулируете помощь. А кто ее предоставляет? Весь район активизировался. Вы знаете, очень хорошо помогают школы. Это Шевченковская школа, это Бармашовская школа. И в Бармашово люди помогают. Там вот дали нам сейчас вот на Донецк 50 литров меда. Ребятам это то, что сейчас вот самое необходимое такое, как бы от простуды им. Это и совхоз «Пионер» школа тоже помогает. Это хлебзавод первый, Ракова Алена Анатольевна помогает. Это Владам помогает. Спасибо Жене Воробьеву, то, что он нам предоставил медикаменты, что мы могли ребятам доставить от простуды. Очень хорошо, тоже очень много он дал медикаментов. Вот, и мы ребятам довезли эти медикаменты. И так местное население, люди. Бабушки там получают пенсию, покупают тот чеснок, закатку несут. Центр волонтеров, девочки, очень нам хорошо помогают всегда, тоже постоянно. Потому что бытует такое мнение, что все-таки полтора года войны, уже почти два года, не объявленной войны, силы волонтеров все-таки не ограничены, наверное. Немножко уже угасает, немножко уже меньше это все. Но, тем не менее, все равно люди находятся. Вот сейчас афганцы к нам очень хорошо тоже помогают. Как бы все равно подключаются люди. Но те, которые понимали и понимают, и так и продолжают помогать. Я вам дуже дякую за інформацію. Приходьте ще до нас, розповідайте, знайомте наших глядачів. Спасибо і вам. Ми продовжуємо наш ефір. У
Миколаївській торгово-промисловій палаті киплять справжні пристрасті. Про начебто рейдерські захоплення повідомили активісти. Там працювала наша знімальна група. Тривалий час ані активістів, ані представників преси не пускають всередину. Лише правоохоронців. За дверима людно. Втім, пояснити, що відбувається, зась. Вони намагаються, якоби, що вже не робочий день. Хоча ми прийшли сюди в 15 часов. Не на именно в рабочий день они нас не впустили. Конечно, зафиксировать, пожалуйста, всех и документы мне, пожалуйста, предоставить. Заходите, пожалуйста, все. Таким чином, черговий скандал в РТПП. Рішення Миколаївського апеляційного суду з 3 лютого 2016 року на посаді президента регіональної торгово-промислової палати Сергія Власенка поновили. Маючи на руках оригінал судового документу, у п'ятницю після обіду він намагався потрапити до робочого кабінету. Втім, його не пустили. 3 февраля це рішення було винесено, а сьогодні, 5 февраля, отримав його на руки. Для того, чтобы получить печать предприятия и отправить документы в регистрационную палату на смену руководителя в единой базе предпринимателей и предприятий, я пришел в 15, в начале 4-го, на свое рабочее место, в присутствии вместе со своими помощниками, а также вместе с комитетом торгово-промышленной палаты по коллективной и общественной безопасности. Дверь торгово-промышленной палаты изнутри была заблокирована. За деякий час сюди прибувають громадські активісти, а також співробітники поліції. Вони охороняють громадський порядок на випадок провокацій. Зайшла група людей, і один із директорів забарикадувався. Тому, виконуючи сигнал, відпрацьовуючи сигнал по лінії 102, сюди прибули ми, слідчо-оперативна група територіального підрозділу поліції, яка відпрацьовує матеріал, забирає доказову базу для того, щоб винести рішення. Після кількагодинних перемовин журналістам дають коментарі. Нинішнє керівництво регіональної торгово-промислової палати вважає, такі дії не інакше, як рейдерські захоплення. Ситуація, безусловно, ненормальна, тому що опять не дають працювати сотрудникам торгово-промислової палати. Опять страдають наші клієнти. Очередне рейдерство. Рейдерство з участием суда. По-другому я назвати це не можу. Вот такая ситуация на сегодняшний момент. Є офіційна позиція. Власне, через що конфлікт? 4 лютого відбулися позачергові збори членів палати. На порядку денному лише декілька питань. Президія рішення суд виконала та поновила на посаді Сергія Власенка. В той же час шляхом голосування його звільняють. Про це свідчать офіційні протоколи засідання. Звільнити 04.2016 року Власенка Сергія Валентиновича, президент РТПП Миколаївської області. Припинення повноважень позачерговими загальними зборами членів РТПП Миколаївської області від 04.02.2016 року. Згідно пункту 5 частини 1 статті 41 Кодексу законів про працю України. Проте з такими рішенням Сергій Власенко не погоджується та буде звертатись до правоохоронних органів, аби ті дали правову оцінку щодо ситуації. Протокол об общем собрании, якобы, который присутствует 4 числа, будет однозначно методом изучения и принятия правоохранительными органами о том, каким образом члены торгово-промышленной палаты собирались, где они собирались, кто высылал им приглашение, как рассматривалась повестка дня, какой был кворум и каким образом действующий президент с 3 числа, ни 4-го, ни 5-го, з 3-го числа, ніяким образом на це общее собрання не був не приглашен. Інцидент, що стався в Миколаївській регіональній торгово-промисловій палаті, вже вивчають силовики. На чиєму боці правда та закон, буде відомо до кінця місяця. Наталя Приходько, Олександр Пан, крапки над «і». Тіньова зайнятість населення залишається актуальною проблемою для України. В той час, як в розвинених країнах рівень нелегальної найманої сили не перевищує 15-20%, в Україні близько половини працездатного населення працюють неофіційно. А це мільярдні збитки для бюджету України та ризики для самих працюючих, які, будучи працевлаштованими незаконно, ризикують власними соціальними гарантіями та майбутньою пенсією. Ця тема на цьому тижні обговорювалася в програмі «Контраргумент», це ток-шоу нашого телеканалу. І далі Олександр Молодцов. Сьогодні тіньовою зайнятістю нікого не здивуєш. Вітчизняні реалії такі. Значний сегмент економіки змістився в тінь. Причини очевидні. Економічні негаразди, нестабільність у податковому законодавстві і порівняно невисокий рівень офіційної середньої заробітної плати. Борються з цим по-різному. –
Нині передбачений чималий штраф за неоформлених працівників від 30 мінімальних розмірів заробітної плати. З іншого боку, у минулі роки перевірки малого бізнесу фактично призупинили. Цього року зменшили вдвічі єдиний соціальний внесок. Очікують зустрічних кроків і від підприємців, і від бажаючих працевлаштуватися. Ми хочемо дороги, ми хочемо дитячі садики, ми хочемо криші, ми хочемо вулиці від снігу почищені. А виникає питання, на які гроші это делать, если не платить налоги. Поэтому каждый гражданин, я говорю, я сам был предпринимателем, должен понимать, что не будем платить налоги, не будет в стране ничего. Ну, это закон как бы жизни, да, это всем понятно. Проблема очень большая, занятость населения, легализация занятости населения. Это... И то, что власть сделала первый шаг навстречу нашему бизнесу, это хорошо, что уменьшили нагрузку на фонд оплаты труда. Ну, очень часто слышишь от бизнеса, что почему не платят налоги, потому что власти просто не доверяют. Если мы платим налоги, то вы воруете там, и непонятно, куда эти налоги уходят. Но наша задача как власти – вернуть доверие людей к себе, прозрачно показывать, куда эти налоги уходят действительно. Кожен неоформлений належним чином працівник – це недоплачені в бюджет кошти. Минулого року таких збитків нарахували близько 200 мільярдів гривень. Як результат, люди похилого віку позбавляються нормальних пенсій. Хворі – лікарняних, безробітні – фінансової допомоги. Без належного фінансування залишаються інфраструктура, дитячі садки, дороги і школи. Фахівці представили калькуляцію. Якщо, наприклад, людина отримує мінімальну заробітну плату, вона на сьогоднішній день 1378 гривень, значить, вона отримує її в конверті, то бюджет втрачає податку на доходи з фізичних осіб тільки від одного громадянина 3869 гривень 40 копійок. Військового збору – це той збір, який на сьогоднішній день дуже потрібен для нашої армії – 78 гривень 48 копійок. Якщо, наприклад, звичайний державний службовець отримує свою заробітну, мінімальну заробітну плату з усіма надбавками. І та людина, яка працює навіть оформленим найманим працівником, із них йому тільки показується в звіті 1ДФ мінімальна заробітна плата, а решта виплачується в конверті, я підрахувала втрати бюджету. І я вам хочу сказати, що на сьогоднішній день втрати місцевого бюджету із одного громадянина податку на доходи з фізичних осіб за минулий рік склали 2897 гривень 52 копійки, військового збору 198 гривень 48 копійок. Не тільки я, не тільки ми всі, а й всі громадяни повинні зрозуміти, що на сьогоднішній день все залежить від нас. Центри зайнятості і Пенсійний фонд апелюють до свідомості самих працівників. Ваші соціальні гарантії і ваше майбутнє пенсійне забезпечення у ваших руках. Те, кто работали на упрощенной системе налогообложения, от единого или от фиксированного патента поступали определенная часть денег, которая не давала полного права на стаж. И теперь у людей не хватает страхового стажа. Люди могут, ну, как они считают, проработать очень много, но страхового стажа, то есть того периода, за который был проплачен взносы лично ими или предприятием, им не хватает. І зараз це дуже велика проблема. Самі підприємці бачать такі шляхи протидії тіньовій зайнятості. Спрощення системи адміністрування податків і податкового законодавства загалом, заборона внесення змін протягом декількох років, унормування відрахувань до соціальних фондів і покращення якості державних послуг. Один із путей знайти виходу із ситуації тіньового ринку труда, необхідно, щоб працівник сам був заінтересований в цьому. Не підприємець, а іменно працівник. Но тогда работник должен, как правильно говорили уже, он должен понимать, почему ему эта зарплата нужна официальная. То есть он может оплатить продукты питания, он может купить себе необходимую одежду, он может оплатить коммунальные услуги, он может взять машину в кредит там, или ипотеку, и у него еще останутся деньги. И само собой разумеется, он тогда готов платить налоги, которые пойдут в том числе и на его на пенсионный фонд. А на сегодняшний день мы четко понимаем, что максимальная пенсия, которую может государство гарантировать в ближайшие десятилетия, будет находиться где-то на пределе 50 долларов и все, вне зависимости, трудишься ты или не трудишься. Очевидно, перегляду потребує і формування соціальних стандартів. Якщо легальні заробітки будуть на належному рівні, то і податки будуть сплачуватися по-білому. А це вже залежить і від стану економіки загалом, і від рішень наших керманичів. Олександр Молодцов для програми «Крапки над І».
Як не дивно, але ще є люди, які не погоджуються із втратою Миколаєвом статусу міста корабелів. Тим більше нам нагадують про те, що потенціал та перспективи українського суднобудування та всього морегосподарського комплексу високо оцінюють колишні та, ймовірно, майбутні партнери – представники провідних західноєвропейських суднобудівних компаній. І свідчення цієї оцінки – спільно інформаційно-довідкова монографія, підготовлена вітчизняними, голландськими та нідерландськими авторами. Тему продовжує Федір Бондар. Попри те, що наші корабели, зокрема конструктори, співпрацюють вже понад 20 років, потенціал України та Миколаєва, зокрема, на Заході не надто широко відомий. Але крім суто інформаційної мети, автори книги поставили собі і більш глобальне завдання, можна сказати, політичне. В Голландії 4 апреля буде проходити референдум, в якому буде голландський збиратель голосувати по поддерживать или не поддерживать ассоциацию Украины с Европейским Союзом. И тут возникла идея, все-таки, несмотря на то, что сейчас трудные времена в судостроении в целом, в том числе и в Украине, конечно, и в других странах, в том числе и в Голландии, да, все-таки показать не сегодняшний, а немножко завтрашний день возможности инвестирования, показать, какая морская индустрия, какой потенциал морской индустрии есть в Украине. А ще зовсім недавно, якихось 10-8 років тому, представники судноплавних та суднобудівних компаній світового рівня були частими гостями на наших заводах. По-перше, хочу подякувати заводу за плідну співпрацю, за побудову цього судна. Сподіваюсь, що судновласники будуть ним задоволені і бажаю йому щасливого плавання. Дамен Чіперс Океан має найпотужніший потенціал з усіх підприємств групи Дамен. І якщо ми зможемо, а я певен, зможемо розвинути ці потужності, то Океан стане однією з найважливіших компаній в групі. У виданні, котре співавтор називає доповіддю, вказані всі підприємства морської індустрії України – порти, верфі, проєктно-конструкторські компанії. Автори монографії, принаймні з нашого боку, впевнені, що відродження суднобудування та супутніх галузей неминуче. Адже для цього є всі передумови. В першу чергу є фахівці – інженери, конструктори, здатні працювати на рівних з європейськими колегами і за відчутно менші гроші. Як не крути, вартість робочої сили у нас нижча, ніж у більш розвинених країнах. З одного боку це мінус, але з іншого це одна з базових переваг нашого ринку праці, що вкупі з традиційно високим рівнем суднобудівної культури може і повинне дати результат. До того ж, наші верфі для європейців значно ближчі географічно, ніж китайські, корейські тощо. Ставити крест на українському судостроєнні зовсім не то, що рановато, да? А взагалі не стоїть ніколи. Надо вернуться в стратегию государства, сделать судостроение одной из локомотивов движения технологического, ну регионального уж во всяком случае, для Николаева, для Николаевской области, Херсонской и Одесской. Это очень серьезные перспективы. Доводиться знов повторювати банальні речі, які зрозуміли та давно використовують практично в усіх морських державах. Суднобудування – це локомотив економіки. Одне робоче місце в суднобудуванні допомагає створити понад 5 робочих місць у супутніх галузях. Условия, які сьогодні у нас в нашій країні, вони, звісно, не благоприятствують приходу інвесторів. Вся надежда на те, що в кінці кінців закінчиться це воєнне протистояння, що теж весьма пугает инвесторов, и они не хотят рисковать и ищут всякие более спокойные варианты. С одной стороны. С другой стороны, конечно, все ждут реформ, которые бы позволили создать благоприятный инвестиционный климат. И таких примеров не то что в истории, а вот вокруг нас очень много. Але наше державне керівництво, мабуть, так далеко не заглядає. Та й взагалі, економіка для нинішніх урядовців – лише поле для термінового збирання податків, незважаючи на світовий досвід. Федір Бондар, крапки над «і». Це програма «Крапки над «і». Далі суднобудівну тему ми продовжуємо з гостем студії при спілкуванні Сергій Бурковець, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Южне судоремонтне компанія». Вітаю вас, пане Сергію, в нашій студії. Власне, ми побачили сюжет і… Втрата статусу міста корабелів – це назавжди чи ні, на вашу думку?
И для того, чтобы сохранить судостроительную отрасль, необходима поддержка государства. Это должен быть, на мой взгляд, определенный климат для инвестиций. Для того, чтобы сюда пришел потенциальный заказчик, а это могут быть только иностранные европейские компании, азиатские компании, нужно показать людям, что мы можем обращаться их деньгами, мы можем выполнять эту работу в срок, и мы можем держать уровень качества. Поэтому этими вопросами должно заниматься государство. Должно быть принято волевое решение по поводу кредитных каникулов, по поводу экономической зоны, определенной для судостроительной отрасли. И на сегодняшний день уже губернатор Вадим Иванович Мериков ведет работу по созданию вот такого отдела, который с привлечением народных депутатов, с привлечением специалистов в правительстве, для того, чтобы попробовать в Николаеве, в Николаевской области, проект судостроения возродить. Но не просто программа для того, чтобы озвучить, а реально действовать на определенных заказах, при определенных условиях и при определенных, скажем, инвестиционных кліматі. Ну, за останні десятиліття зрозуміло, що такого повномасштабного суднобудування, як було, вже, напевно, не буде у нас на Україні, зокрема в Миколаєві. Цілі завдання змінилися. Які саме зараз стоять цілі завдання? Ну, у вас приклад вашої приватної компанії «Судоремонт». Це один напрямок. Ще які? Ну, судостроєння – це наука, судоремонт – це іскусство. Битує таке мнення. Что касается наших заводов в Николаеве, да, действительно, наши заводы, они были предназначены и построены под определенные задачи. В Советском Союзе мы работали на оборонный комплекс, это постройка авианосцев, это очень мощный флот военно-морской. На сегодня Украина нет необходимости в таких масштабах, вот судостроение в таких масштабах. Но географически расположена наша страна таким образом, что мы морская держава, да, и протяженность наших морских границ и наши порты обязуют нас иметь флот сильный, маневренный, боездатный и современный, это первое. Второе, при условиях, что мы являемся уже, скажем, одним звеном транспортной этой цепи, которая идет на Европу, то мы должны быть не просто перевалочной базой, хотя у нас очень серьезно сейчас развивается морехозяйственный комплекс, перевалка грузов, но мы еще и можем занять нишу как перевозчиков, как поставщиков услуг по перевозке грузов. И на сегодня вполне реально строить сухогрузы, строить суда-контейнеровозы, суда назначения специализированного, это кабелеукладчики, это буксиры, потому что потенциал наших специалистов, потенциал наших конструкторов, он на высоком уровне, и мы вполне можем конкурировать с Азией, которая, ну, на сегодня захватила рынок по судостроению. Но для этого мы должны все имеющееся у нас оборудование, наши заводы, наши мощности, мы должны пересмотреть, провести инвентаризацию, посмотреть, что мы можем. Вот для этого и должна быть создан какой-то отдел или же какое-то управление для того, чтобы провести, скажем, навести порядок в судостроении отрасли. Напевно, цей відділ треба було створювати ще вчора, аби все це зробити. Я вам дуже дякую за корисну інформацію, за вашу участь в нашій програмі. На все добре. Ну, ми продовжуємо наш ефір.
Воєнні конфлікти в Україні явище довго тривали. Іноді невеличкий клаптик чорнозему чи навіть суглинку може призвести до багаторічної ворожнечі. У Жовтневому районі вже 7 років у прямому сенсі слова воюють дві сім'ї за ділянку у декілька соток. Вони впевнені, війну розв'язала халатність чиновників. Наталія Ічкалова розбиралася у ситуації. Вже місяць Світлана Береза разом з чоловіком у прямому сенсі слова виживають в невеличкій кімнаті без опалення та зручностей. Це все, що залишилось від їхнього будинку, який згорів на початку року. Діти туляться біля родичів, а подружжя мерзне серед руїн. От що таке бомж, бачите? Іметь всього, як говориться, всю життя проработати. В такому возрасті ні роботи нету, тому що нікуди не беруть, ні пенсії нету. І от остатися без нічого. От бачите, які стіни, не всі в морозі, во всьому. Пані Світлана говорить, важко відчувати себе непотрібною тим, хто, можливо, опосередковано чи навмисно своєю байдужістю та бездіяльністю довів ситуацію до критичної. Жінка переконана, її будинок підпалили, бо стояв на заваді чужим планам. Люди, я теж жила, я теж у мене було все, ну, в один момент його не стало, ну, це ж може бути з кожним, а? Я нікому не желаю мати таких сусідів, або хто ці вот ці вот люди, які без... При міліції, при всіх угрожають, і на них нет ніякої права. Саме кілька соток землі 7 років тому посварили сім'ї Берези та Смульських. У 2007 році Світлана Береза придбала будинок у садовому товаристві «Заріччя» у Мішково-Погорілому Жовтневого району. Поки давали йому лад, у подружжя з трьома дітьми це єдине житло. У 2009-му жінка почала оформлювати усі необхідні документи, аби отримати право власності на помешкання, а через рік – на землю. Пішла в адміністрацію, мені об'яснили, що у мене не так-то просто це зробити, так як мій участок знаходиться на трьох землях. Один кусочек получился из кооператива, где-то там около сотки, 4 где-то сотки получилось у меня из земель загального користування кооператива, і третє із Погореловського сільського совета з адміністрації. У цей же час Жовтнева райдержадміністрація погоджує виділення 2 гектарів ріллі Олександру Смульському. Декілька разів вносили зміни і в результаті погодили 25 соток надати в межах Мішково-Погорілівської сільради, а решту з Воскресенських земельних запасів. У 2012 році Світлана Береза отримує державний акт про право власності земельною ділянкою з кадастровим номером. Майже через 2 роки державні акти на декілька ділянок по сусідству отримує і Олександр Смульський. І все б мало своє логічне завершення, якби не одне «але». До земель Смульських увійшла частина земельної ділянки Світлани Берези з будівлями. Я пошла в эту организацию, говорю, поставьте мне эти знаки, чтобы эти смульские на меня не подходили ко мне. А мне ответили, вам изначально сделалась документация, у ваши соседи подписаны, вам надо еще хоть сантиметр дальше? Говорю, нет, я хочу там, где есть, мне ничего не надо. Они мне сказали, вот Смульскому мало земли, он на вас лезет, пусть он и восстанавливает, у вас все в порядке. И ему никто из соседей не подписал. Поряд з ділянкою пані Світлани ще декілька соток чорнозему – землі запасу, на яку отримав право власності Олександр Смульський. Але таку приватизацію інші члени садового товариства вважають незаконною. Тут відбувається попытка відторження землі, на яку мають точно таке ж право всі інші учасники кооперативу. Ця земля нічия. І попытки членов кооператива эту землю законно как бы получить наталкиваются на такую немоту властей, которые могут как бы решить вопрос. При приватизации вот этих вот земель ни с кем согласованно эти межи не были. На технической документации Смульского в части согласования я написал о том, что значит было такое, что отказано в согласовании в связи с тем, что межі не встановлені, не определені, де проходить границя. Учасники земельного конфлікту звинувачують чиновників та клерків, що саме ті своєю байдужістю та бездіяльністю довели людей до війни. Обласна Жовтнева райадміністрація, яка напряму має тільки відповідати і перевіряти, що твориться і що вони надають, і Держкомзем з реєстратором, що вони повинні перевірити. Ми намагались почути від керівництва Жовтневої райдержадміністрації хоча б якесь пояснення, але марно. Там відповідають, мовляв, дозвіл видавали ще попередники попередників. Сьогодні ж у цій водоверті і потонути недовго. У земельному відділі Жовтневого району визнають, проблема нібито є, але вирішувати її не в компетенції відділу. Якщо буде рішення суду, яке зобов'яже відділ внести зміни
в подземельную книгу по земельному участку Смульскому, который накладывается с березы относительно конфигурации или уменьшения площади этого участка, тогда государственный кадастровый регистратор на основании такого решения внесет изменения и на публичной кадастровой карте, тогда не будет видно вот эта накладка. Там они просто будут между собой соседями. Обидві сторони конфлікту калатають у дзвони та шукають допомоги у кабінетах чиновників і правоохоронців. Але, скоріш за все, остаточну крапку у цій побутовій війні зможе поставити лише суд. Наталія Ічкалова, Олександр Пан для щотижневика крапки над «і». Під час другої сесії Миколаївської міської ради 7-го скликання був прийнятий бюджет обласного центру на поточний рік. Серед програм, які передбачено фінансувати з міської казни, ціла низка потребує доопрацювання. Зокрема, програма «Правопорядок» викликала численні зауваження з боку депутатського корпусу. Цим документом, зокрема, передбачено виділення бюджетних коштів на діяльність громадських формувань. На діяльність яких саме громадських формувань і в якому розмірі виділені кошти, розбиралася Олена Пономарьова. Діяльність формувань з охорони громадського порядку та державного кордону регламентована відповідним законом України від 2000 року. Об'єднання громадян кількістю не менш ніж 10 осіб можуть допомагати правоохоронним органам. Это прежде всего патрулирование улиц, это помощь органам на сегодня полиции уже в поддержание общественного порядка, это участие в рейдах, это помощь в раскрытии преступлений, правонарушений, документировании их, другая подобная деятельность. Есть мероприятия, где мы, скажем так, ночью совместно с милицией отрабатываем район, питейные заведения, притоны различные, там, занимаемся борьбой с наркотиками. Есть ряд публикаций в прессе, в социальных сетях, вот, снос там пивных палаток, незаконных там киосков и прочего всего. На сьогодні в області зареєстровано 90 громадських формувань, з них 17 у місті Миколаєві. В обласному центрі працюють 32 опорних пункти, в яких активісти здійснюють прийом громадян на допомогу дільничним інспекторам. В определенные дни, это вторник, четверг и суббота, участковый ведет прием граждан на этих опорных. В понедельник, среду и пятницу ведут прием граждан именно люди из числа членов общественных формирований. То есть таким образом у нас 6 дней из 7 в неделю перекрывается график приема граждан. В проєкті бюджету міста Миколаєва на поточний рік передбачено виділення коштів громадським формуванням на фінансування заходів міської програми «Правопорядок». Проєкт рішення, запропонований на розгляд депутатів, викликав низку зауважень з боку народних обранців. Зокрема, депутати вважають, що в програмі має бути чітко прописано, на які конкретні заходи планується витрачати бюджетні кошти. Чтобы, в принципе, не только депутат, а любой человек мог взять эту программу и понять, сколько именно денег бюджетных, а соответственно и его в какой-то части тратятся непосредственно на это направление и что за эти деньги горожане получают. То есть, если за счет вот этих выделения этих средств и поддержки общественных формирований мы получаем больше опорных пунктов рабочих, в которые люди могут обратиться, то пусть это будет открытый список этих опорных пунктов, чтобы человек реально понимал и горожане реально понимали, что, чего они лишаются в случае, если эти деньги не будут выделены. Відповідним службам міської ради доручено доопрацювати проект рішення та знову винести його на розгляд сесії. Численні дискусії тривають з приводу того, яким саме громадським формуванням варто надавати фінансову підтримку. Мое мнение, что сегодня необходимы такие организации в целом, но только, как я сказал, профессиональные. Те, которые имеют какую-то наработку, материально-техническую базу, те, которые могут что-то показать о себе, показать подготовку, показать свой профессионализм и обмениваться опытом с правоохранительными органами, помогая друг другу. На сегодняшний день, скажем так, нам необходимо, как и Украине в целом, так и городу Николаеву, в понятие коллективной безопасности. Сегодня, как и люди объединяются, как и структуры объединяются, чтобы друг другу помогать, общественные организации. Більш докладно про роботу громадських формувань дивіться наступної середи у програмі «Ракурс». Олена Пономарьова, Сергій Кравченко, Олександр Попов, Ігор Дорошенко. Крапки над «і». Українські військові надали чимало прикладів для героїзму. Втім, проблеми української армії – віддзеркалення проблем суспільства.
Деморалізація особового складу, небезпечні ігри зі зброєю – такі результати вживання хмільних напоїв. Законодавство не дозволяє застосовувати результативних заходів відносно аватарів, а саме так називають мобілізованих військових, які знаходяться в стані алкогольного сп'яніння. Максимум, що можуть зробити офіцери відносно таких підлеглих – залишити їх без премії. Аватарами української армії називаються воєнослужащі, які напиваються до синього стану. За наявність такого контингенту у лавах Збройних сил в першу чергу мають відповідати воєнкоми. В погоні за кількістю мобілізованих страждає якість, вважають волонтери. Нещодавно головний військовий прокурор Анатолій Матіос озвучив наступну цифру. Небойові втрати української армії складають близько 1000 чоловік. З початку 2016 року вже 48 людей загинули через хвороби, в дорожньо-транспортних пригодах, а також внаслідок вживання спиртних напоїв. До 79-ї Миколаївської аеромобільної бригади через специфіку діяльності подібних військ завжди намагалися залучити кращих молодих людей. Втім, з кожною новою хвилою мобілізації ряди 79-ки поповнюються за принципом з мультфільму «Пес в чоботах». Візьміть лучших із лучших котів! Лучші із лучших залізують рани. Візьміть лучших із худших! Звичні до певного способу життя у мирний час, новоспечені військові не надто переймаються необхідністю дотримуватись армійської дисципліни. На зауваження офіцерів уваги не звертають. І єдиний спосіб убезпечити інших – ізоляція аватара. Є ще одна категорія аватарів, о яких, мабуть, більше всього буде сьогодні річ. Це військовослужбовці, які, скажімо так, не піддаються уговорам, не піддаються нормальному спілкуванню з офіцерами, з старшими по званню і так далі. Вот. И эта категория буйных аватаров, она причиняет больше всего проблем, как, собственно, офицерам, так и сержантскому составу. И наиболее опасная категория аватаров – это именно вот эти вот люди. И, по сути, они требуют ізоляції, по крайній мірі, на определенний період ізоляції до того моменту, поки з ними можна буде нормально общатися. Начебто всі розуміють, яку небезпеку несуть подібні герої і собі, і оточуючим. Втім, законних способів гамувати активність п'яних мобілізованих у військових немає. Покарання гривнею, як доводить численна практика, допомагає мало. Ресурси на хмільні напої аватари знаходять все одно. У нас є воєнослужащий, у якого 4 рішення суду. 5, я прошу прощения, 5 рішень суду. Он отсидел на гауптвахте за рішенням суду. Он практически денег не получал вообще, потому что согласно согласно административному кодексу, значит, да, тут вот штраф за від 70 до 145 неоподаткованих мінімумів. Витверешує лише ув'язнення. Але відправити людину на гауптвахту хоча б на 5 діб можливо лише після рішення суду. До того ж, в Миколаєві подібних закладів немає. Військова прокуратура, вместо того, щоб дійсно розібратися, хто цей чоловік, який написав, вони нічого другого не придумали, як це все складувати, ізолювали цих військовослужбовців от нашей части, чтобы они не общались. Они находятся совершенно в другом месте, а должны находиться в воинской части. И есть у нас информация, что они прямо выпытывают, дружище, мы тебе гарантируем теплый горшок, но ты нам должен сказать, тебя бьют, деньги забирают, ну то есть издеваются и так далее и тому подобное. И возникает вопрос, на чью руку работает прокуратура? Где вы были, товарищи сотрудники прокуратуры, когда эти военнослужащие сходят с ума, употребляют спиртные напитки? Где были ваши представители, которые бы собрали эту всю группировку людей и провели какую-то профилактическую работу с ними? Кожен факт виявлення мобілізованих у стані алкогольного сп'яніння ретельно фіксується. Аватарів відвозять до Миколаївського наркологічного диспансеру, де вимірюють кількість проміля в крові. А потім вже на території частини ізолюють у наметах тренувального табору. Можна сперечати стосовно законності знаходження там аватарів, але зрозуміло, це єдиний шанс убезпечити інших людей від агресивних вчинків п'яниць. Рішення проблеми на місцевому рівні неможливо. Треба змінювати закони. А поки Київ зберігає тишу, Миколаїв вже почав називати тільняшку, так само предмет гордості десантників, як і берет, алкашкою. Марія Савицька, Сергій Кравченко, крапки над «і». Ось така незручна тема, але замовчувати її і не обговорювати ми просто не маємо права. Рухаємось далі. Рік без Кузьми.
2 лютого 2015 року в автомобільній катастрофі загинув поет, музикант, композитор Андрій Кузьменко. Цього тижня митця згадували по всій Україні, його правдиві пророчі пісні і вірші. Навіть смерть не зупинила його творчості. Минулого року Кузьма отримав не одну нагороду, а шанувальники побачили нові роботи артиста. Була надрукована книга повісті та віршів Скрябіна. А влітку 2015 року Андрій Кузьменко очолив рейтинг найпопулярніших українських артистів. Я, Андрій Вікторович Кузьменко, роблю екскурсію для президента і всіх депутатів Верховної Ради, і взагалі всіх депутатів по дорогах нашої країни. До роковин загибелі миколаївці влаштували вечір пам'яті відомого українського музиканта, співака, автора віршів та дитячих казок Андрія Кузьменка. Вшанувати пам'ять кумира мільйонів українців прийшло кілька сотень фанатів різного віку. Його творчі проекти продовжують надихати. Він був мотивацією, тобто він був музикантом, от таким музикантом, яким би хотів стати я. Я считаю, что это та фигура в мире искусства, на которую должна вообще смотреть молодежь, равняться, прислушиваться. Я очень горжусь за его родителей, что они воспитали такого ребенка, такого сына, такого мужественного человека. Я з радості плачу, що маю живих батьків. Продовженням вечора пам'яті легендарного виконавця стало запалення свічок на Соборній площі. Більше сотні відданих фанатів шанували пам'ять Кузьми хвилиною мовчання. Он любил говорить правду, он не боялся говорить правду, он вообще нес свет и хорошие положительные эмоции людям. Незалежність дуже легко Україні дісталася, і видно, зараз прийшов такий момент, щоб її виборювати, не дивлячись на те, що ті хлопці, які там гинуть, вони не мають тилу. Ні для кого не секрет, що їх просто зливають просто-напросто під гусениці танків, без зброї, без нічого, в засідки, вбивають найліпших. Але як би то не було страшно говорити такі речі, люди стали солідарніші, вони нарешті стали українцями. Кузьма був дуже великим чоловіком, він був патріотом. Мені подобаються всі його пісні, ми навіть з мамою поємо його пісні. Згинуть наші горди, як роса на форті, запанує мили браття у своїй сторонці. Шанувальники розклали квіти та фотографії артиста, розставили запалені свічки. Та всі пісні у нього хороші. Знаете, то есть за душу прут. Украинский рок – это один из лучших представителей украинского рока. Человек был с необыкновенной энергетикой. Життя красиве, коли кольорове, значит, получилося дякувати Богу. Якщо все сіре і кольору бракує, тоді біда. Хіба що намалюєш? Выросли, наверное, на песнях Скрябина, вот, особенно последняя песня, которую он написал, ну, незадолго до своей смерти. Это, конечно, ну, незабываемо. Спасибо ему за это. Мы жили все так, ніби автобусом, и можно быть вечно молодым, а залишився только цей альбом, а мрії розлетілися як дим. Фанатам і досі важко повірити, що їхнього улюбленця більше немає. Однак його музика живе в піснях та в серцях. У мене два слова – герої не вмирають. Катерина Лисюк, Артем Белібов для щотижневика «Крапки над і». Цінуємо своїх близьких та цінуємо життя. Ну, а у нас на цьому все. Фіксуємо події тижня наступного і ми зустрінемось з вами рівно за тиждень.
на цьому ж каналі і у цій же порі. На все добре.